Депутат Миколаївської міськради Олександр Жолобецький відгукнувся на горе юної талановитої художниці Ганни Рогатиної. В рамках аукціону «Магазин малюнків» він придбав її картину, гроші від якої підуть на лікування близьких дівчинки. Юна миколаївська художниця Ганна Рогатина продає свої картини, аби врятувати життя мамі, діагноз саркома, та допомогти братику, який страждає на ДЦП. Зустріч депутата з дівчинкою відбулася в понеділок 8 вересня. Окрім картини «Рожева зима», на знак вдячності юна художниця передала депутату ще один свій малюнок. Не дивлячись на юний вік, дівчинка здійснює вчинки, що заслуговують поваги. Олександр Жолобецький вражений мужністю та самовіддачею дитини. Він передав Ганні набір фарб та альбом для малювання, аби та продовжувала своє благородне діло – збирати гроші на лікування близьких та радувала всіх своєю творчістю. Ми купили з аукціону, ми просто так було її купити на самом деле. Ми торгувалися, і от у нас вийшло, тому от це гроші, які ти знаєш, як потратити, які ти не розказала, як потратити, це гроші. Ну, а учитывая то, що ми з тобою все-таки от сьогодні наше знайомство, то я хочу тобі ще подарити такий от краски, гуаш, да? Я думаю, что ты им найдешь применение. И вот такую, как бы, папочка для акварелі. Небайдужі миколаївці можуть допомогти юній художниці, перерахувавши кошти на карту Приватбанка. 46 27 08 12 04 30 00 94. Отримувач – Рогатина Катерина Прокоф'ївна. Телефон мами художниці – 093 313 48 76. Також ви можете придбати картини Ганни Рогатиної на аукціоні, що організовує підприємство інвалідів «Літопис». Лоти розміщені на сторінці у Фейсбуці.